Гечний народу України. Вже восьмий день триває національна визвольна війна проти російського окупанта. Бліцкріг ворога провалився. Жоден обласний центр не здається без бою. ніхто не зустрічає окупантів хлібом та сіллю. Україна переходить до тотального супротиву. В містах і селах люди блокують техніку, нападають на колонни, Забезпечення та захоплюють в полон російських солдатів. Інформаційна хвиля, яку здійняли українці, захопила весь світ і весь світ на нашому боці. Ми відчуваємо цю підтримку не лише на словах. Тисячі добровольців з усього світу їдуть в Україну, аби воювати на боці свободи. Ми вже отримали тонни зброї від наших партнерів. Генасаблею ООН. Беззаперечно визнала, що Росія вчинила агресію проти України та вимагає від РФ припинити вогонь. Світ допомагає нам фінансово. Сьогодні було підписано меморандум щодо отримання макрофінансової допомоги Європейського союзу в сумі 1,2 мільярда євро. В найближчі години буде підписано угоду про утворення мультидонорського. Валютного фонду за участі, зокрема, і позики Світового банку загальним розміром в сумі 1,8 мільярда доларів США. Україна також звертається до всіх міжнародних організацій, зокрема до МАГАТЕ невідкладно звернутись до НАТО з вимогою закрити доступ до повітряного простору над нашими ядерними об'єктами, закрити небо над Україною. Зараз це питання безпеки усього світу, не лише України. Також звертаємось до ООН. Ми звертаємось до Червоного Христа. Після ударів по цивільному населенню весь світ побачив, що російські військові це терористи, які вбивають мирне населення, не дають можливості надати допомогу постраждалим. В деяких містах діти, люди похилого віку. Вагітні жінки опинились в пастці ворога, і подекуди вже декілька діб виживають без світла, тепла, води, їжі, медичної допомоги. Окупант не дає зелених коридорів для евакуації. Україна вимагає зараді життя і здоров'я людей забезпечити зелені коридори для того, щоб ми могли надати допомогу та евакуювати всіх, хто цього бажає і хто цього потребує. Незважаючи на повномасштабну агресію з боку Росії, всі, всі системи, що забезпечують життєдіяльність держави, працюють стабільно. Уряд також працює стабільно. Попри війну, уряд, Міністерство соціальної політики та пенсійний фонд України нарахували українцям всі проіндексовані на 14% пенсії. Нараховано пенсії майже 13 мільйонам пенсіонерів. І кошти вже перераховані в банки. Виплати вже розпочались згідно з графіком, а окремим категорієм виплати здійснено навіть раніше. Також на виконання доручення президента уряд підготував програму допомоги для всіх українців, які втратили можливість працювати. Кожен найманий працівник, кожен ФОП, кожен наш громадянин України, якого війна, бойові дії заблагали роботу. Або забрали можливість займатися малим або середнім бізнесом, отримає 6,5 тисяч гривень без жодних умов протягом березня місяця. Найближчим часом ми повідомимо, як ці кошти будуть отримувати українці. За рішенням уряду Укрзалізниця почала здійснювати закупівлю їжі, пального, ліків, електроенергії інших важливих товарів і послуг для людей для населення. Підприємство триматиме тісний контакт з військово-цивільними адміністраціями або аби оперативно закривати нагальні потреби людей та держави. І головне, правда, за нами і ми ніколи не здамося. Тому вже зараз, за дорученням президента України, уряд починає працювати над створенням чотирьох фондів. Кошти цих фондів підуть на відновлення України. Перше це фонд відновлення зруйнованого майна та інфраструктури. Ми відновимо все, що зруйнували російські окупанти: кожен дім, кожну квартиру, кожну школу, кожен дитячий садок, кожну лікарню, кожен міст та дорогу. Друге фонд відновлення та трансформації економіки. Ми будемо просити наших партнерів прийняти для нас так званий український план маршала. Нам потрібно не просто відновити економіку, ми будемо будувати нову європейську країну. Третє фонд обслуговування та погашення боргу Україна сьогодні, незважаючи на війну, виконує всі свої зобов'язання. 1 березня міністерство фінансів здійснило купонну виплату в розмірі 292 мільйони доларів за єврооблігаціями. Але ми вважаємо, що світ має допомагати і підтримувати. Україну розуміючи, який тягар сьогодні лежить на нас. І четверте: фонд підтримки постраждалого бізнесу. Всі ми бачимо, скільки підприємців, компаній допомагають сьогодні нашим військовим, лікарям, звичайним українцям. Всі об'єднались заради спільної мети: вигнати ворога з нашої землі. І ми розуміємо, що наша задача допомогти. Бізнесу повернутися до нормальної роботи, нормального життя, нормального існування. Ми тут, ми на своїй землі, і ніхто не зможе відібрати в нас наше європейське майбутнє. Ми все відбудуємо. Слава українській армії, слава українському народу, героїчному народу, слава вам, дорогі українці, і слава Україні!